Відома українська актриса Рима Зюбіна останнім часом постійно на валізах. Поціновувачі її таланту можуть побачити її у виставах в Києві, Львові, Одесі та Сумах. Щільному графіку актриси не позаздриш, але їй це навіть подобається. З одного боку, це зараз мій порятунок, бо безкінечними переїздами я забиваю собі голову, і це не дає мені збожеволіти від того, що відбувається навколо. З іншого, мандри – це особлива частина мого життя. Якби була можливість прожити ще одне, я би провела його в подорожах. Зустрічі, обличчя, сльози, розмови – це натхнення. Черпаю його у спілкуванні з друзями, і чим більше в ньому імпровізації, тим краще. Розмова з пані Римою відбулася в день, коли Росія завдала по Києву чергового ракетного удару. Ранок виявився непростим і для самої актриси. Цей день у мене почався з того, що ми з друзями вночі стали вітати спільну подругу з днем народження. Десь о 3-й годині ночі я ледь вклалася спати, а прокинулася через кілька годин від вибухів. Задрижали всі вікна, а в мене першою майнула думка. Щось не дуже добре почуваюсь, мабуть, застудилася. Треба випити парацетамол, а потім, а навіщо мені вже ліки? Зараз ще одна хвиля і мене накриє. Слідом інша думка. Що я зробила з останнього хороше? Що залишиться в пам'яті? Вчора записала аудіокарту. Казку для дітей, а що не зробила, але пообіцяла. Мене попросили написати відгук на одну книгу. От загину і не зроблю цього. І автор буде все життя думати, що я невідповідальна людина. І пішла писати. Театр в кар'єрі Рими Зюбіної посідає особливе місце. Але відома актриса також за численними ролями у кіно та серіалах. Хоча їх останнім часом не так і багато, як би хотілося актрисі. Я зараз дуже чекаю світової прем'єри на Берлінському кінофестивалі нашої картини «Редакція» режисера Романа Бондарчука. Ми знімали цю картину у 2021 році на Херсонщині. З початком Великої війни наш колектив зазнав непохитних втрат. Загинули на фронті актор Василь Кухарський та режисер монтажу Віктор Онисько. Цей фільм – пам'ять про наших хлопців. Саму картину в кінцевому варіанті поки не бачила. Напевне, матиму таку нагоду вже на самому Берлінале. Зберігати оптимізм у такий непростий час багатьом українцям дуже важко. Актриса має власний рецепт, як це робити. Треба розуміти, що загнати нас в депресію – це завдання ворога. І наше завдання – не піддаватися цьому. Ще одна важлива порада – не влазити в срачі, оточити себе людьми, які дають енергію, а не забирають. Коли дуже важко, шукайте людей, яким довіряєте. Робіть собі такий ритуал – увечері телефонувати другу або подрузі, які перебувають на такій самій емоційній хвилі, як і ви. З ким ви можете поділитися всім, що відчуваєте? Як і належить публічній особі, Рима Зюбіна займає активну соціальну позицію, тому не приховує власну думку щодо подій на війні. Я не кажу, що цей рік буде переможним, але хотіла б, щоб він став переломним, хоча дивлюся на все тверезо і розумію, що ситуація складна. Ми дуже залежимо від світової спільноти. Окрім того, у світі зараз всюди спалахують вогні конфліктів. Це теж робиться навмисно. Але головне – не втрачати надії. Чимало колег-актриси з початком вторгнення РФ в Україну виїхали за кордон. Дехто навпаки повернувся. Ось як пані Рима ставиться до таких тенденцій. Не хочу нічого говорити про тих, хто виїхав. Нехай ними займаються спеціальні органи. Неможливо спокійно жити і закриватися в своїх комедійках, даючи, ніби нічого не сталося, коли поряд стільки болю. Але знаєте, в моєму оточенні немає таких людей. Зі мною ті, хто викристалізувався ще з Майдану, а за всіх, хто повернувся в Україну, тільки радію. Попри суворі реалії життя, пані Рима завжди намагається позитивно сприймати світ. Зберігає в собі дитячу безпосередність та навіть подекуди безшкетництво. Не повірите, але найсмішніший анекдот мого життя. Мене не взяли в театральний за відсутність темпераменту. Близькі та друзі дуже гостро відчувають на собі цей мій недолік, коли годинами в компанії не замовкаю. Згадують якісь смішні історії, байки, така моя природа. Коли люди навколо мене усміхаються, це надає емоції. Мені якось сказали, що я вмію дарувати радість. Ось такий взаємообмін відбувається. Я дарую позитивну енергію, а хтось своїм сміхом дарує мені здатність відчувати. Чувати себе дитиною. У пані Рими є улюблений трактат Григорія Сковороди, де він пише, що радість серця можна знайти всюди, дивлячись на струмочок, який тече, слухаючи сміх дитини або улюблену мелодію. Подібну радість серця, певно, можна відчути і у творчості Рими Зюбіної, а також під час спілкування з нею.